Шановний пане державний секретар, шановний Джеймс, шановні колеги, радий знову бачити вас в Києві. Мені дуже було приємно зустрітись з вами також в Лондоні під час коронації Його Величності. Ми мали дуже плідні перемовини з вами. Наші лідери останнім часом мали надзвичайно плідні і надзвичайно таку плотну адженду перемовин. Хочу подякувати вам особисто, вашій країні, за беззастережну, непохитну підтримку нашої держави в усіх напрямках, в яких сьогодні Україна цього потребує, від військового до санкційного, фінансового, до прийняття наших біженців. І сьогодні ми розпочинаємо говорити про підтримку України в нашому майбутньому. Дякую, пане державний секретар. Ми обговорили сьогодні з вами в вужчому форматі підготовку до конференції в Лондоні. Це сьогодні один з ключових пунктів адженди роботи нашого уряду, Офісу Президента. Президент особисто приділяє цьому значну увагу. Вважаємо майбутню конференцію в Лондоні з питань відновлення України одним з ключових етапів на шляху до нашого відновлення. І дуже важливо продемонструвати партнерам шлях, яким буде рухатись наша держава, модель нашої держави, бачення нашої держави у майбутньому в родині європейських країн, як членам майбутнього члена НАТО, як країну, яка перемогла у цій війні. Велика Британія є одним з лідерів у допомозі України, і ми завжди будемо це пам'ятати, завжди будемо вдячні за це. Prime Minister, thank you once again for hosting me here in Kyiv. It's a pleasure to have the opportunity to catch up with you again and to speak with you. I've always enjoyed the fact that we've been able to speak very, very frankly about some very, very important issues which go to the heart of your nation's self-defense. And I'm very proud that the United Kingdom stands publicly as one of your friends in the international community. Very proud of the fact that we made a early decision to support you militarily in the equipment and training that you need, that you needed for your self-defense. But ultimately, it was the Ukrainian people and the resolve of the Ukrainian people that prevented Russian tanks from coming to the very heart of Kyiv. It was the Ukrainian people that have pushed back the invaders from much of your country, and is the Ukrainian people who are currently fighting in the east and the south of your country.